До Дня пам'яток історії та культури представники університету відвідали відреставрований комплекс об'єктів вежі Чорторийських – найбільші історичні підземелля України. Я в першу чергу гордий за нашу країну, за наших людей, що ми маємо такі споруди. Я гордий в деякій мірі і за владу, і за той проєкт, який виконується по відновленню такої прекрасної споруди, яка має важливе значення не лише історичне, але й художнє, і виховне, і освітнє, і наукове. Я гордий за наш університет, я гордий за тих студентів, які систематично тут працювали і працюють за системою дуальної освіти. Серед тих, хто безпосередньо працював над цим проектом, брав участь у розкопках 10 студентів факультету історії, політології і національної безпеки. Це, мабуть, найбільше точне відкриття волинської археології за часів незалежності. Тобто ми бачимо, що справді наші студенти, ми гордимося ними, але що головне, вони отримують неоціненний досвід, тому що постійно, що дає дуальна освіта? Вона дає можливість постійно працювати щоденно з оцими артефактами, відкривати нове, і вони, по суті, вже вписали свої імена в історію, скажімо, вже хто відкривав, хто реально працював і так далі. І я думаю, точно ми, запропонуємо їм і написати наукові статті і описати ці речі, саме їхні дослідження, що вони розкрили, і щоб все-таки це практична складова знову ж поєдувалась вже десь і з науковим таким баченням, осмисленням. За словами декана, цей історичний простір облаштовуватимуть, популяризуватимуть, аби надалі він став туристичним осередком. Опісля екскурсії студенти і працівники факультету, які брали участь у цьому проєкті, отримали подяки від управління культури Волинської облдержадміністрації та від історико-культурного заповідника «Старий Луцьк».